Букет квітів – це мінімальний знак уваги, який поза часом користується абсолютною любов'ю у жінок. А флористика – бізнес, якому не страшна жодна криза, бо люди не можуть жити без квітів. Японський флорист Макуто Азума пішов трохи далі своїх колег. Він став відомим на весь світ своїми незвичайними експериментами з рослинами. Макуто ретельно відбирає кожну квітку для неймовірно красивих композицій. А потім занурює їх у воду та заморожує. Кидає на дно океану та навіть відправляє у космос. Його квіти часто використовують як декорації на концертах та фешн-зніманнях. У квітів не буває буднів, вони завжди святкові.